Друзі, бажаю здоров'я. 24-й канал на зв'язку в студії Владислав Новіков. Поза кадром працює вся наша команда. Тож, друзі, працюємо для вас. Будь ласка, підпишіться на наші соціальні мережі, вкотре також нагадую вам про те, що інформацію можна отримувати і важливо отримувати з достовірних джерел, яким є 24-й канал в тому числі. На екрані ви бачите QR-код. Будь ласка, підпишіться на наш телеграм-канал, там свіжі новини, а на нашому YouTube-каналі ви можете дізнатися багато аналітичної інформації з передовими експертами абсолютно з різних сфер, тож це цікаво і корисно. Також намагаємося розвіювати певні варіанти російської дезінформації, в тому числі ведеться робота в напрямку цьому, тому що росіяни продовжують вкидати постійні різні інформаційні речі, аби дестабілізувати наш внутрішній стан. Тому, друзі, будь ласка, долучайтеся. Ну, як я обіцяв, вже 20.20 ми повертаємося до ефіру, будемо говорити з експертами, і поки ми їх чекаємо, давайте поговоримо в тому числі в плані Сполучених Штатів, аби дізнатися, що ж там відбувається, бо питань поки що дуже багато. І навіть наші поважні експерти також кажуть, що відповіді на ці питання ще нам треба дізнатися трошечки далі, ще зарано, можливо, десь давати якусь конкретику. Ну, просто тому, що очікуємо якихось конкретних дій. Пропоную перейти до новин. Суперечливі заяви про війну та НАТО. Що чекати від президента Трампа? Дональд Трамп перемагає на виборах у США і після інавгурації у січні 25-му році офіційно стане президентом. У ході предвиборної кампанії республіканець різко висловлювався про НАТО та війну у світі, зокрема і про війну в Україні. Які заяви робив Трамп і чи є ризик від його президентства? Давайте спробуємо дізнатися. Під час свого першого президентського терміну Трамп зберігав підтримку України, зокрема сам він надав комплекси «Джевелін». Разом з тим, під час передвиборчої кампанії політик робив суперечливі заяви і щодо Києва, і щодо світової політики загалом. Виступаючи у своєму виборчому штабі після завершення виборів, Трамп заявив про плани щодо конфліктів у світі. Цитата. «Я не маю наміру розпочинати війни, я планую навпаки покласти край війнам», – сказав політик. В ході свого першого президентського терміну Трамп заявив, що членам НАТО потрібно збільшувати видатки на оборону. Вже під час передвиборчої кампанії 10 лютого на мітингу в Південній Кароліні він розповів, як в ході свого президентства погрожував країнам НАТО, що Сполучені Штати не захищатимуть тих, хто не сплачує членських внесків. Цитую, «Я б заохотив Росію робити все, що вона, чорт забирай, забажає», – заявив Трамп. Оскільки колективний захист від агресії є основою НАТО, відмова США від своїх зобов'язань де-факто означала б розвал Альянсу. Однак за тиждень до виборів кандидат у віце-президенти Трампа Джей Ді Венс в інтерв'ю NBC News заявив, що Трамп не має наміру виходити з НАТО. «Він, Трамп, хоче, щоб ми залишалися в НАТО», – заявив політик. За словами Венса, Трамп, як і раніше, хоче, щоб країни НАТО дійсно несли свою частку оборонного тягаря. Трамп ще в ході свого першого президентського терміну зустрічався із російським диктатором Путіним та президентом України Володимиром Зеленським. Під час підготовки до виборів він також заявив, що має хороші стосунки з кремлівським лідером, який його, до речі, ще не привітав. Політик кілька разів підкреслював, що у разі його обрання президентом він виведе Америку з війни та швидко закінчить конфлікт телефонними дзвінками до президентів Росії та України. Цитую. «Я буквально тієї ж ночі, як стане відомо про мою перемогу, зателефоную двом людям – Путіну та Зеленському. Ми укладемо угоду протягом 24 годин», – заявив Трамп 7 вересня. 20 жовтня в інтерв'ю The Wall Street Journal Трамп розповів, що погрожував Путіну завдати удару по Москві, якщо той продовжуватиме переслідувати Україну. Трамп не уточнив, коли і за яких обставин відбулася його розмова з Путіним. Одним зі способів завершення війни Трамп назвав зниження цін на енергоносії вдвічі чи більше протягом року після вступу на посаду.
На його думку, Путін не зможе воювати з нафтою по 40 доларів. 27 вересня Володимир Зеленський зустрівся з Дональдом Трампом у Нью-Йорку та презентував йому український план перемоги. Після зустрічі Трамп заявив про важливість швидкої та чесної для всіх угоди. «Я багато чого дізнався, але я думаю, що я не змінив думку, тому що ми обидва хочемо, щоб війна закінчилася. Ми хочемо чесної угоди, і вона буде чесною. Я думаю, вона станеться у потрібний час», – заявив Трамп після зустрічі. Трамп неодноразово заявляв, що головним зовнішньополітичним викликом для Сполучених Штатів є Китай. На думку Трампа, Китай з одного боку створює нові загрози для світу, з іншого підриває економіку Сполучених Штатів та забирає робочі місця в американців. Так, під час мітингу 27 жовтня в Нью-Йорку політик заявив, що запровадить закон Трампа про взаємну торгівлю. Тобто, якщо Китай чи будь-яка інша країна запровадить на нас 100 або 200% податок чи митний тариф, ми, мається на увазі Сполучені Штати, введемо на них 100 чи 200% податку чи тариф, анонсував політик. Щодо захисту Тайваню від можливої агресії Китаю, 20 жовтня в інтерв'ю Wall Street Journal Трамп зазначив, що йому не доведеться використовувати військову силу, щоб запобігти блокаді Тайваню, тому що президент Сі, цитата, «поважає мене і знає, що я божевільний». 5 листопада відбулися вибори президента Сполучених Штатів, де головними претендентами були Трамп та Камала Гарріс. Попри очікування затяжного підрахунків голосів, переможець визначився вже до ранку 6 листопада. Трамп набрав понад 270 голосів виборників та став переможцем. Трамп уже оголосив себе обраним президентом. Його привітали десятки світових лідерів, зокрема президент України Володимир Зеленський. Звертаючись до своїх прихильників, Трамп заявив, що має намір завершити всі війни. Зазначу, офіційно Трамп стане президентом 20 січня 2025 року. До того часу головою Білого Дому залишається Джозеф Байден. Ось такі, друзі, маємо новини. Зараз будемо ще детальніше про них говорити. Ну і трошки давайте про реакцію економіки на всю цю історію з обранням Трампа. Доларові облігації України подорожчали після перемоги Трампа. Про це пише видання Bloomberg. Ці облігації зросли, оскільки обіцянки Трампа прискорити припинення війни з Росією опинилися в центрі уваги після його переобрання на пост президента в Сполучених Штатах. ВВП варанти країни – різновид боргових цінних паперів з виплатами, прив'язаними до економічного зростання, торгувалися за ціною вище 73,6 цента за долар, що є найвищим показником з моменту повномасштабного вторгнення Росії у 2022 році, коли цінні папери впали менш ніж до 15 центів. Українські ВВП-варанти – це особливий вид боргових цінних паперів, виплати за якими залежать від зростання економіки. Нещодавно їхня ціна зросла до понад 73,6 цента за долар. Це найвища оцінка від початку повномасштабного вторгнення Росії у 2022 році, коли ці папери коштували менше 15 центів. Це так, щоб зрозуміліше. Управляючі фондами вже купували доларові облігації України в останні тижні, оскільки президентство Трампа почало здаватися вірогіднішим. Сьогодні облігації були одними з найкращих на ринках, що розвиваються, за процентним зростанням. Облігації відображають ймовірність того, що війна може закінчитися раніше, а не фокусуються на тому, як виглядатиме ця угода, сказав Тіс Лоу, керуючий портфелем у 91 UK LTD. Зростання українських облігацій виділялося серед ринків, що розвиваються, де валюти та акції в основному розпродавалися на перспективі того, що Трамп може ввести мита на торгівлю. Найбільше постраждали східноєвропейські валюти, а форинт торгувався на найнижчому рівні з кінця 2022 року. Як зазначає Bloomberg, залишаються серйозні перешкоди для того, щоб посадити Росію за стіл переговорів із Україною. Російські війська просуваються вперед у виснажливій війні, і перспектива знаходження спільного ґрунту для мирних переговорів залишається віддаленою.
Президент України Володимир Зеленський пообіцяв продовжувати битися, але армія значною мірою залежить від допомоги Сполучених Штатів. Володимир Зеленський заявив, що підхід Трампа до глобальних відносин світ через силу може допомогти покласти край конфлікту, додавши, що Україна розраховує на тривалу, потужну, двопартійну підтримку з боку Сполучених Штатів. У вересні під час передвиборчих дебатів із віце-президентом Камалою Гарріс Трамп заявив, що хоче припинення бойових дій, що лідери двох країн зустрінуться та вироблять угоду. «Я хочу, щоб війна припинилася», – сказав Трамп після того, як його двічі запитали, чи він хоче, щоб Україна перемогла. «Це війна, яка вмирає від бажання бути врегульованою. Я врегулюю її ще до того, як стану президентом». Досі обидві країни наполягали на припиненні війни на своїх умовах. Президент України відмовився йти на будь-які територіальні поступки Росії, а президент Росії Володимир Путін відмовився відмовитися від планів із завоювання 4 українських регіонів, які Москва оголосила своїми у 2022 році. У липні Путін заявив, що Росія серйозно ставиться до заяв Трампа про те, що має пропозиції щодо якнайшвидшого припинення війни. Однак, за даними української інвестиційної компанії Dragon Capital, залишається незрозумілим, які безпосередні важелі впливу на Росію будуть у Трампа, щоб змусити її припинити наступ саме тоді, коли вона почала досягати великих успіхів. Тому досягнення справжнього припинення вогню може виявитися тривалішим процесом, ніж очікувалося, йдеться у повідомленні. Нагадаю, перемога Трампа на президентських виборах у Сполучених Штатах викликала зростання курсу долара до основних валют. Реакція європейських активів прямо протилежна. Інвестори казали, що перемога Трампа стане найгіршим результатом для європейських ринків через його намір обмежити імпорт у Сполучених Штатах. Друзі, пропоную поспілкуватися з експертом, який привідкриє нам завісу того, що відбувається зараз. Олег Саакян, політолог, на зв'язку. Пане Олег, бажаю здоров'я. Радий бачити і чути, вітаю. Навзаєм радий бачити і чути. Цікава, непроста тема, багато складних питань, але все ж таки хотілося б побудувати якусь структуру для наших глядачів, аби на щось могли, так би мовити, розраховувати в цьому житті, такому непередбачуваному. Почну я з такого, знаєте, найболючішого питання, на якому вже почали спекулювати. От букмекери почали приймати ставки на те, чи закінчить Трамп війну в Україні за 90 днів. Наразі таку ймовірність оцінюють у 45%. От цікаво почути вашу думку. Давайте саме з цього і почнемо. Чи ви гадаєте, що Трамп закінчить війну 24 години або у перші 90 днів? Знову ж таки, від якої дати рахувати ці 90 днів? Від якої дати їх не рахувати, я не бачу жодної перспективи того, що це може відбутися, оскільки Трамп не має жодних механізмів для того, щоб її завершити. А ті механізми, які можуть бути задіяні, чи то зі знаком плюс для України, чи то зі знаком мінус, вони мають ширший горизонт, ніж 90 днів, і тим паче, ніж 24 години. Тому це із серії прогнозів ворожок і видавання бажаного за дійсне. Ці букмейкерські ставки, вони не мають нічого спільного з реальною політикою. Так, добре. Давайте тоді по інструментам пройдемо. Чому у Трампа немає інструментів? Реакція економіки вже є. Долар відреагував. Якщо не помиляюсь, також от дуже-дуже свіжа новина, що курс, зараз скажу вам точно, про що йде мова, іранська валюта впала в середу до історичного мінімуму на тлі повідомлень про перемогу Трампа. І це тільки на тлі повідомлень, тобто вже вплив пішов. Плюс найпоширеніша форма впливу зазначається, що Трамп зателефонує Путіну, щось запропонує, Путін або погодиться і на цьому все закінчиться, або не погодиться, і він скаже, тоді я Україну засиплю зброєю і будеш розбиратися з цим вже потім сам. Тож, от тут вам слово передаю. Перш за все, зателефонує і щось таке скаже. Це скоріше про магічне мислення, ніж раціональне. Що таке може сказати Трамп?
казати: «Путін, виводь війська, інакше дам Україні все озброєння, яке тільки можливо». Ну, перш за все, як він це обґрунтує своїм виборцям, або як це сприйме американський естеблішмент, як це сприймуть всі інші. Такий різкий розворот, дати все озброєння, яке хотілося б Україні, він неможливий з точки зору інерції Сполучених Штатах, позиції, навіть самого ж Трампа. Путін скаже, це блеф. А що він може запропонувати Путіну? Територію України? Так він не може прогарантувати, що вони будуть віддані. Він може прогарантувати, що Україна не вступить в НАТО. Та, направду, Росії те НАТО по Україні не сильно то і горить. Вони чудово розуміють, що Україну в НАТО ніхто не збирався брати, і до їх повномасштабного вторгнення, і до їх агресії в 2014 році нам не світило НАТО. Якби Російська Федерація не напала, то і вікно можливостей би не відкрилося б взагалі. Навпаки, на тлі російської агресії шанси підвищуються того, що Україна потрапить в НАТО. У Трампа немає нічого в руках, щоб він міг дійсно запропонувати або чим надавити на Путіна з вузьким плечем. Мається на увазі, сьогодні надавив, а завтра Путіну вже потрібно приймати рішення. У Трампа будуть зараз внутрішньокадрові чистки всередині Сполучених Штатів, інституційна криза з високою вірогідністю на горизонті, хоча взятяним зараз трампістами і верхньою нижньою палати американського парламенту, Конгресу, зменшує ризики того, що це буде вкрай затягнутий процес. Тут або буде швидко і дуже болісно, або, власне, не вдасться повною мірою, як на це розраховує Трамп, через спротив всередині ж його партії, бо такий так само може бути. Тому, направду, зараз я не бачу простору для того, щоб Трамп міг реалізувати якусь таку ініціативу. Просто навіть згадаємо досвід його першого пришестя, коли він хотів так само різко вирішити питання Північної Кореї, коли він особисто їздив, зустрічався з Кім Чен Іном, доблизь демілітаризованої зони ходив, розповідав, який Кім класний хлопець і як з ним можна знайти спільну мову. І от він з позиції сили буде говорити, чим це закінчилося? Тим, що нічого не вдалося, і Трамп в певний момент просто махнув рукою, віддав це все на своїх радників, сказав «не цікаво» і пішов шукати собі нову іграшку. Зараз Трамп приходить для протистояння Китаю. Це його ідея фікс. Росія буде розглядатися, і Україна виключно через призму цього глобальнішого протистояння з Китаєм. І це не задовільняє ані інтереси Росії, бо вони не отримують стільки і того, чого хочуть. Ані не задовільняє Україну в сьогоднішньому вигляді, бо спробує Трамп зробити прості рішення і наламати дрів саме за наш рахунок. Саме намагаючись розплачуватись Україною, якою він не зможе це зробити. Тому найближчі місяці – це підняття ставок, найближчі місяці – це купа можливих різких і простих кроків, які можуть дорого коштувати, але зрештою нікуди не приведуть. Угу. Добре, я маю трошки інший погляд, тим цікавіша буде наша розмова, тому що мені дійсно цікаво дізнатися вашу точку зору і думки. Давайте так, західні видання пишуть про те, що економіка російська, вона перегрівається. Різні аргументи приводять, як за, так і проти, але ну факт залишається фактом, говорять і про таке, в тому числі, про те, що 25-й рік – не те, що у Росії нема спроможності вести війну. Спроможність є і вона буде, але знову ж таки, чи воно того вартує, тому що вже якісь там незворотні процеси, вони так чи інакше є, і дискомфорт він теж так чи інакше є. Потім, нещодавно, от, коли Путін збирав послів ворожих і розповідав їм, що у них насправді в історії було так багато точок дотику, чудесного співробітництва. Ну, знаєте, це виглядало так, начебто він казав вже, я готовий. Готовий повернутися в часи до повномасштабного вторгнення, готовий торгувати. І він так прямо і казав, що Росія ніколи не відмовлялася від взаємовигідного співробітництва. Ну, і на вишенька на торт він постійно каже, що Росія не відмовляється від переговорів. Не відмовляється і не відмовляється. Тобто щось йому все ж таки потрібно. Він же розуміє, що він в контексті і не може просто так взяти і не хотіти. Мені здається, у Сполучених Штатів багато важелів. І мені здається, Росія все ж таки попри всю умовно економічну цю бензоколонку і могутність фінансову, вона також залежна. Трамп понижує ціну до 20 умовно доларів за барель, дзвонить Путіну і каже, готовий розмовляти? Ні.
Окей, давайте Україні пару тамагавків дадім. Готові розмовляти? Ні. Ну, мені здається, інструментів вдосталь. Не потрібно нам давати ядерну боєголовку. Потрібно просто понажимати на правильні точки, і Путін згодиться. Окей, тоді дійсно трішечки в такому режимі дебатів і дискусії. Ну, перше, з приводу Путіна, навіщо він це робить? Він створює простір невизначеності, коли він хоче водити за ніс Сполучені Штати. Тут ми давайте поговоримо, тут навпаки піднімемо ставки. Він розуміє, що йти в лоба з Трампом не можна. Якщо зараз Росія скаже ні, ніяких переговорів, ставки підняті, Путін їх, Трамп, перепрошую, спробує їх підняти ще вище, ніж Путін. І тому потрібно навпаки розповідати, що ми готові говорити, ми готові на компроміси, на щось. От в цих питаннях. Але залиште нам Україну, ви збираєтеся Східної Європи і оце все інше. Путін реально не готовий до переговорів, але буде імітувати таку готовність. Другий момент. З приводу тиску і важіль нафти. Це дійсно єдиний серйозний важіль, який міг би обвалити Росію. Але біда. Якщо спускати ціну на нафту, то, перш за все, взвиють першими країни Перської затоки. Бо для них на сьогодні вже ціна, навіть яка є сьогодні, є нижче їх потреб. А ще нижче, вже буде нижче собівартості. Бо ціна для них бажана в районі 90-95 доларів. Ціна сьогоднішня 60-70, вона вже є для них критична, а якщо спуститься нижче 60-55, то їх економіки почнуть схлопуватися. Бо наразі це вже не ті бідуїни, які жили посеред пустелі і, скажімо, вдовільнялися малим. Сьогодні це високий рівень життя, це дороговартісна інфраструктура, це багато всього того, що на сьогодні треба забезпечувати грішми. Але є ще інший фактор. Китай. Хто найбільша фабрика світу? Китай. Хто найбільше імпортує нафти для виробництва високої доданої вартості з енергоносіїв? Китай. Якщо ціна на нафту впаде, то перш за все від цього непропорційно виграє Китай, який почне заробляти надприбутки. Чи піде Трамп на те, щоб, задушивши Росію, згодувати фактично надприбутки Китаю? Упевнений, що ні. Тому оця взаємозалежність сьогоднішнього світу, те, що в нас немає двох таборів, двох полісів, Радянського Союзу і столиці зла, Мордору, Москви і Вашингтону, де живуть ельфи, от цього толкінівського світу, на жаль, немає. Відповідно, багато столиць, багато перетікань і в думках американського істеблішменту, і не безпідставно, хоча і не в абсолюті, наскільки їм це здається, ключовою їх проблемою є Китай. Тому і Росія буде розглядати через призму Китаю. А відповідно, тут задушити зараз нафтово Росію не вдасться. Вже не говорить про те, що якщо ціни на нафту намагатися обвалювати, то там більша кількість нафти на ринок вивалиться, відповідно, тут почнеться додаткова конкуренція, і Сполучені Штати почнуть потісняти з європейського ринку з їх нафтою. Тобто є ще і глобальний геоекономічний розріз. Ну, не сильно будуть раді американські виробники нафти, тому що вони будуть отримувати значно менше грошей при більших вкладаннях, і ще і з втратою частини ринків, на яких вони могли конкурувати якраз завдяки своїй трішечки нижчій ціні, ніж у інших виробників видобувачів нафти. Угу. Дякую, пане Олег. Відповідь ваша зрозуміла. Я думаю, на даному етапі нашої розмови буде тоді почути, цікаво почути те, яким ви бачите 25-й рік і, умовно, перший рік правління Трампа. І, звісно ж, це в контексті нашої війни. Контекст нашої війни. Зараз, найближчий місяць-два, може відбутися ремейк Карибської кризи 2.0. Будуть підіймати ставки. Друге – це криза кадрова і інституційна в Сполучених Штатах, яка може нагрібати. На тлі цього, на тлі кроків Трампа жорстких, скоріш за все, буде страждати трансатлантична єдність. Бо в Європі бачить серйозні ризики в приході Трампа і з точки зору безпеки, і торгівельно-економічних відносин, де Трамп скоріше буде не партнером і союзником, а конкурентом і створювачем проблем. Тому четвертий момент – це Європа буде прощупувати більшу співпрацю з Китаєм, можливості в якихось точках взаємодіяти з ним заради стабільності, але при цьому чітко відмежовуючи питання безпеки і глобальної конкуренції. П'яте – Європа здаватиме іспит на те,
чи вони здатні зараз, отримавши цього копняка магічного, прокинутися і сувернізувати європейську безпеку, європейську геополітику, чи ні. Чи вони навпаки займуть позицію кролика перед обличчям удава і відповідно будуть бадатися виключно з Трампом, але при цьому не наращуючи власної спроможності. Шосте, якщо Європа почне це робити, а є хороші шанси. Перш за все, Північна Європа, Британія, Франція, частина Східної Центральної Європи, то тоді відбудеться координація з Індотихоокеанським регіоном, зокрема з Японією, Південною Кореєю, потенційно Філіппіни, Тайвань, тощо цей напрямок може бути одним з напрямків для, зокрема, і підняття ставок, і координації хороших хлопців перед обличчям поганих. Це і актив по розмові більш жорсткій з Китаєм, і можливості певних обмінів. Це і механізм для забезпечення більшої стабільності євроазійського простору, починаючи від Атлантики до Індотихоокеанського регіону. Також ми побачимо прості рішення від Трампа, намагання активізувати переговорний процес. Це буде відбуватися дуже емоційно, болісно для України в сприйнятті, але, скоріш за все, жодна з цих ініціатив не буде доведена до свого кінця і навіть до етапу реалізації не перейде. Тому буде гра емоціями і гра нервами перш за все. Вирогідно, що через 2-6 місяців від сьогодні, скажімо, навіть через 3-6 місяців, ми побачимо певне вже стабілізацію політики Трампа, створення додаткових елементів розподілу відповідальності всередині команди, визначенням осіб і, зокрема, з партією. І тут ми зможемо говорити про певну траєкторію, в якій політика буде рухатися. І дуже вирогідно, що це буде зовсім не та політика, яку озвучував Трамп-кандидат. З високою вирідністю буде політика вже інакша президента Трампа, який хоче історичний здобуток і якому цікаво брати високі планки. Внутрішній політиці йому мало ще зараз запропонувати, а от зовнішній він спробує з нею погратися. Якщо я правильно вас розумію, то ви вимальовуєте негативну оцінку тим майбутнім подіям, які будуть, відповідно, умовно береться найгірший сценарій для України від правління Трампа? Ну, дивіться, я не зовсім найгірший, він буде від найгіршого до дуже хорошого. При Трампі не буде нічого однозначного і рівного. Буде весь час, як на каруселях. То весело, то нудити, тому що він буде як рухатися простими рішеннями в бік підтримки України там, де це буде, ну, пам'ятаємо, наприклад, Джевелін, як виділялися за іншого президента, це би зайняло би значно довші процедури, дебати, все інше. А тут переконали Трампа, і він сказав, ну, ладно, Бог з ним, і підписав, хоча сам був проти цього рішення, але вигідно йому було це тоді електорально і політично зробити. І поруч з тим, навпаки, і погані рішення будуть прийматися точно так само. Європа буде нарощувати свою суб'єктність високої вирогідності. Це для нас чудово. Ми матимемо надійніший тил, і диверсифікацію частково від Сполучених Штатів. Але при цьому від Штатів можуть бути перебої з підтримкою і можуть бути елементи намагання натиснути на Україну заради ганебних і неприйнятних компромісів. Важелю ефективного немає, відповідно, це буде зброя, гроші. Важель цей довгий, тому з результатами не вдасться, але в процесі тиснути ворогідно спробують. Китай буде шукати з'єднування з Європою, точок дотику і Європа з Китаєм. З одного боку погано. З іншого, навпаки, це може спровокувати Європу до того, щоб наростити свою суб'єктність і, зокрема, в діалозі з Китаєм розміняти карту Росії як загрози для європейської безпеки і посилення України, можливого, в цьому розрізі. Буде грати фактор Індії доволі серйозно. Це той слон, який зараз якраз вийде з куточка і стіні БРІКСу, Західної коаліції, кооперації воєнно-промислової. Я думаю, що певне своє слово заявить і моді найближчими місяцями, після того, як стабілізується ситуація з транзитом влади в Сполучених Штатах. Нас чекає період, коли одночасно буде працювати генератор нісенітниці, скринька Пандори і рог достатку. І вони будуть фонтанувати в різні боки з різною періодичністю, але так, що ми навіть не встигатимемо реагувати на частину з тих подій, які будуть нестися просто за вікном з шаленою швидкістю. Зараз
в мережі, в ЗМІ, в інформаційному мовно середовищі гуляє дуже багато інформації і від поважних, так би мовити, експертів, і від не дуже поважних експертів. Але, знову ж таки, ми всі українці дійсно хочемо завершення війни на справедливих умовах для України. І ті думки, які от є позитивні, вони дуже надихають, тішуть і виникають великі сподівання у людей, що дійсно це може якось закінчитися. Хтось каже, що активна фаза війни може закінчитися цього року. Перед вами також був дуже поважний експерт. Він так чітко сказав, що треба готуватись до переговорів з тим натяком, що от йде закінчення війни. Тут би, аби прояснити ще і вашу логіку, вашу позицію і ваші погляди, не можу не спитати, як ви бачите закінчення війни, умовно, в якому році? Ну, перш за все, я не скажу рік, і це точно не цей рік, в моєму розумінні. Цей 25-й мається на увазі. Не 20, навіть не початок 25-го. А я думаю, що до весни 25-го розраховувати на те, що війна закінчиться, було би вкрай наївним. Нехай, звісно, якщо завтра Кондратій трафить Путіна і там почнуться якісь деструктивні процеси вигідні нам, то, можливо, і під ялинку ми отримаємо завершення війни. Але це лише питання випадку. Якщо ми не розраховуємо на випадок, а дивимося на динаміку ситуації, на її геополітичний, геоекономічний, на безпековий розріз, на ресурсний потенціал України, Росії, Західної коаліції, коаліції по підтримці Росії з боку Північної Кореї і Ірану і всіх інших, то нічого не свідчить про те, що війна зможе закінчитися найближчим часом. Спроба зайти в переговорний процес буде, але я не бачу жодної можливості в такому переговорному процесі реально домовитись. Це буде гра в імітацію, де Україна не зможе сказати Трампу, що ми проти переговорів, а Росії буде невигідно казати, що вони проти переговорів. Але при цьому Росія розумітиме і гратиме в це виключно як імітацію, бо вони переговорів не хочуть, їм вони не потрібні. А Україна розумітиме, що немає жодних гарантій того, що Росія дотримується буде якихось взятих на себе зобов'язань. Відповідно, ніяких переговорів наразі неможливо, тому що неможливо прогарантувати нічого. Тому все це доволі швидко, як на мене, схлопнеться або зривом якихось домовленостей і обміном люб'язностями з перекиданням відповідальності, хто зірвав такий процес, або взагалі він навіть не відбудеться з самого старту, його не вдасться зліпити. Будь-які ідеї Трампа, що за 24 години дзвінком сюди-туди він їх повирішує питання війни, неможливо. І минуле пришестя Трампа, жоден з конфліктів, які був, йому вирішити реально не вдалося. І навпаки, потім при Байдені розгрібалися якраз Авгієві стайні, які він залишив по Афганістану, бо саме він приймав це рішення по Афганістану. Він кинув курдів у Сирії, і відповідно Росія пішла з Сирії за гамбурзьким рахунком, верніше, Сполучені Штати пішли з Сирії за гамбурзьким рахунком, програвши. І Росія це конвертувала в свою зовнішньополітичну активність, і, зокрема, в воєнну зухвалю, що призвело потім до можливості реалізації російської амбіції по атаці на Україну при пришесті вже Байдена, який був мало рішучим, як і, власне, притаманно адміністраціям демократів. Тому дуже часто проблеми створювалися за адміністрації республіканців, а загострювалися і докручувалися негідниками саме за адміністрації демократів. І це така собі гра в пас і в тандемі на пониження геополітичної ролі Сполучених Штатів і на створення проблем від американських, зміни американських еліт. Угу. Але наразі очевидно, що простору для завершення війни на от тут і зараз немає. Тому Трамп буде намагатися, але думаю, що не вдасться. Угу. Аби домалювати картину і дати ще більше інформації нашим глядачам, всім українцям на рахунок того, що очікувати, не можу також не запитати вас з приводу ресурсного потенціалу України. Ви про це згадали. Я би хотів, щоб ви трошки ширше розкрили цю тему на 25-й рік по абсолютно різним векторам, якими вважаєте за потрібне. Це і мобілізація, і економіка, і втома, і інфляція. Ну, якщо буду перелічувати проблеми, всі ми про них знаємо, вони є. Знову ж таки, як з цим жити, як з цим воювати, як в цьому перемагати?
Якщо, до речі, взяти так, ну, по показниках, то, перш за все, є тут і хороші новини. Перше, 25-й рік більша частина ресурсів для України як для економічної стійкості, так і для безпеки забезпечена. Це і програма G7, яка виділена, це по якій зараз проводяться фінішні роботи по її виділенню. Вже є рішення Європейського Союзу, кредит до 35 мільярдів євро від Сполучених Штатів до 20 мільярдів доларів. Є від інших партнерів по G7. Якщо ми складемо все це разом, то отримаємо за 70 мільярдів доларів, які прогарантовані кредиту під програму в 50 мільярдів. Відповідно, є нахльост і будуть знижувати цю суму. Європейський Союз хоче перестрахуватися на випадок випадіння Сполучених Штатів, щоб вони мали змогу, якщо що, додати грошей, якщо Штати не будуть перераховувати. Штати створили запобіжник від дестабілізації в інших країнах, тому ці 50 мільярдів – це перше. Це в рахунок російських заарештованих активів. Друге – це програма по підтримці української євроінтеграції, також 50 мільярдів євро, які виділені в Європейському Союзі, транші по яких ми зараз отримаємо. І, відповідно, там є можливість пришвидшитися, додаткові транші створити, якщо буде необхідна така ситуація в 2025 році. Самі гроші виділені фактично є. Питання того, що потрібно буде процедурно змінити і перенаправити частину їх Україні. Також є дозволи по цих грошах на закупівлю озброєння. Тому на третіх ринках Україна зможе з цього закупати. Є програми про гарантовані закупівель українських виробників озброєння, і зараз вони нарощуються, зокрема, з боку скандинавських країн, які тут виступають першопрохідцями і лідерами цьому процесу. Від Сполучених Штатів також був пакет 800 мільйонів доларів якраз для співпраці з українськими виробниками. Будучи, я думаю, що ми 25-й рік будемо мати достатньо захищеним з точки зору ресурсів для нас. Проблеми. Проблеми інфляційного характеру, іншого, їх перебільшувати зараз не варто. Ми можемо подивитися на стійкість курсу, подивитися на стійкість виконання бюджетних зобов'язань. А все плюс-мінус тут, як для воєнного часу, навіть доволі добре відбувається. Ключове в іншому – це розпорядження ресурсами. Отут у нас проблема, починаючи від фінансових, завершуючи людським потенціалом, який також в Україні є вичерпний зі зрозумілих причин. Нас не безкінечність українців і нас менше, ніж росіян кількісно. І всі ключові виклики – це в тому, щоб підвищити ефективність розпорядження всіми ресурсами, починаючи від часового і грошового, завершуючи життями і навичками людей. І тут наша ефективність, на жаль, наразі ще є недостатньою, і вона не компенсує кількісної переваги росіян. Тому питання зараз, проблема наша – не в кількості ресурсів, це буде забезпечено, а в здатності ними ефективно розпорядитися. Пане Олег, це була цікава розмова. Я вам дуже дякую, що ви так максимально пояснили свою позицію і спрогнозували ситуацію. Це дуже важливо, було дійсно інформативно і цікаво. Я вам дякую, що долучилися і бажаю тихого, спокійного вечора. Спасибі. Олег Саакян долучався до нас, друзі. Ну і що можна сказати з останніх новин? Це те, що Камала Харріс привітала Трампа з перемогою на президентських виборах. Вона йому зателефонувала. Про це каже Associated Press з посиланням на старшого помічника віце-президента. За його словами, у розмові Харріс наголосила на важливості мирної передачі влади. Публічно вона ще не визнала поразки. Очікується, що вона виступить із промовою перед своїми прихильниками найближчим часом. Ну, в цьому контексті також це було достатньо прогнозовано. Демократи не прихильники якихось таких силових протистоянь, відвоювань. І, в принципі, ця певна мовчанка, якщо можна так це назвати, від Камали Харріс після того, як вже були визнані результати, і багато різних президентів, очільників різних держав привітали пана Трампа, оце мовчання Харріс, воно вже натякало на те, що, в принципі, вона визнає цю ситуацію. Ну і важко не визнавати, коли є статистика, коли є цифри, певний відрив. Хтось каже, що це абсолютно прогнозована ситуація, хтось каже, що ні, але оцінку правління демократів, в тому числі американський народ, от склав. Можемо так сказати. Друзі, я вам дякую, що ви з 24-м каналом. Нагадаю, в студії працював для вас Владислав Новіков, а поза кадром працює вся наша команда. Ми вам бажаємо тихої та спокійної ночі. Зустрінемось.